Виставка з особливою назвою «Хай довга дорога веде до неба». І ми сьогодні будемо говорити саме про неї, тому що ця виставка якраз відкривається у Музеї сучасного мистецтва у Дніпрі. Ми запросили до нашої студії Юлію Кривич, художницю, активістку, співорганізаторку Центру солідарності «Дом культури Сонячник» у Музеї сучасного мистецтва у Варшаві, а також співкураторку виставки «Хай довга дорога веде до сходів у небі» у Центрі сучасної культури у Дніпрі. Юлія, дуже раді вас бачити сьогодні. Будемо спілкуватися. Насправді розуміємо, що така назва «Через крапочку», вона взагалі дивна. Дивна, да. Вона дивна, щоб запам'ятати, правда? Я сама часом путаюсь. Але справа в тому, що цю назву ми взяли з вірша Ані Сапон, художниці, учасниці арт-групи «Ательє Нормальна». І, власне, з цього вірша, почалась концепція, якби наша думка, концепція цієї виставки. Вірш був присвячений австрійській волонтерці, яка згинула рік тому у березні 22-го. І Аня, як я вже казала, є учасницею такої цікавої і я особисто дуже люблю цю групу «Ательє Нормальне», тому що вона складається з художників з синдромом Дауна. І Аня була знайома з цією волонтеркою і присвятила такий вірш, який, власне, починається з цих рядків. І він говорить про те, що про якусь надію, про якесь світло, про те, що навіть смерть може мати якусь іншу сторону. І власне, як нас запросили в минулому році DCC, Дніпро, Центр культури у Дніпрі, і Плато, це такий теж центр мистецтва в Остраві, в Чехії, запросили зробити виставку українських митців, то ми почали думати про що ми можемо говорити зараз. Це було літо 22-го року, і ми думали про, звісно, хотіли думати про майбутнє, а одночасно ми розуміли, що допоки російські бомби і ракети летять на Україну, це майбутнє дуже хитке. І ми довго думали, чи можемо ми говорити про це майбутнє. Але ця надія, якби ми хотіли дати цю надію, це світло. І ми подумали, що є щось навіть більше, ніж думка про майбутнє, це думка про якусь долю, про долю України. І, власне, за це ми боремось зараз, правда? Тому і з цим вийшов наш теж співкуратор, тому що я співкураторка цієї виставки, робили ми її втрьох. Мілєна Хомченка, Клемінс Пуль, я. І з цією думкою вийшов Клемінс. Клемінс теж художник, куратор, походить з Штатів, з Нью-Йорку, але живе в Україні від 2014 року у Києві. І теж брав участь у багатьох мистецьких проєктах в різних куточках України. І, власне, якби від цього вірша, і тому цей вірш став якби теж назвою виставки, почалася якби наша розроблення концепції. Ну, ви знаєте, справді така дуже потужна назва. І дорога – це сходи до неба. Звичайно ж, ми розуміємо, що це така, вона позитивна, вона така трохи інтригуюча насправді. Тому що ти ж не знаєш, що там в небі, які сходи ведуть. Але завжди хочеться вірити, що щось там добре, бо це небо, так? Бо це щось світле, це щось таке неосяжне. І ми всі розуміємо, що це чистий простір, так? Ось саме так, я думаю, і концептуально буде виглядати щось на виставці. Так? Розкажіть про неї трошки. В виставці беруть участь 10 митців і мисткинь і одна відьма. О. Відьма, екстрасенс, вона теж читає таро. Якщо ми говоримо про долю і про якесь таке ймовірне майбутнє, ми не могли не запросити таку людину, яка би нам допомогла це майбутнє, може, якби якось візуалізувати. Ось. І мисткині мисці з різних куточок України, звісно, і кожен інший спосіб
репрезентує, якби думає про це майбутнє або про цю долю. І якби дуже багато є власне робіт, зв'язаних безпосередньо або посередньо з мовою. З мовою не тільки українською, але з різними мовами, які можуть тут існувати. І, власне, якби ця назва і цей вірш, він починає, якби він розпочинає виставку, експозицію виставки. І він теж написаний таким досить специфічною мовою, правда? Ці кропки, ці такі, якби, помилки, скажімо. Ось. Але теж, наприклад, друга дуже важлива праця на цій виставці – це Ксенії Гнилицької, з якою теж, якби можна сказати, почалася виставка. Вона безпосередньо грає з майбутнім, безпосередньо створює такі акварельні рисунки з цифровим текстом, і цей текст – це, власне, те передбачення. І коли ми побачили ці роботи Ксенії в Інстаграмі, ми зрозуміли, що, власне, з цього в такий спосіб ми хочемо сконструювати і побудувати цю виставку. Тому з'явилась Фросіко, наша відьма, яка дає передбачення до кожної роботи, і це можна буде побачити і прочитати на експозиції. Звісно, ми створюємо теж досить обширну таку публікацію, тексти, каталог, де пояснюємо всі ці зв'язки. Я почала з мови. Далі у нас була теж багато людей працює звісно, деколоніальністю, ми вірним майбутнім і, звісно, деколоніальністю України, але в різних аспектах, наприклад, релігійних інституцій, наприклад, як сказала, мови, культури, спадщини. І, звісно, багато робот є про минуле, яке теж є такою нелініарною точкою в цій долі, да? Тому що доля це не щось, що є майбутнім, але щось, що може відбутися. Поєднує, звичайно, так. Минулі зв'язки із майбутніми. Так. Ось. І є у нас теж дуже важлива, мені здається, робота про Маріуполь. Це фільм Сашка Протяга з групи Free Filmers. Взагалі я можу прорекламувати Free Filmers, тому що вони потребують теж допомоги. Free Filmers – це така група операторів, режисерів, і вони здебільшого походять з Маріуполя, але зараз працюють в Запоріжжі і взагалі на Сході, як у волонтери, і цілий час допомагаючи людям на місці. Тому я хотіла сказати, що якщо що, то вони теж якби збирають донати на свою роботу. Тому раджу слідкувати їх freefilmers.ua. І фільмом Сашко Протяга закінчується експозиція. Ось. Я не буду вдаватися в деталі. Поки що заінтригували, щоб люди розуміли, про що йдеться, з чим буде пов'язана виставка, і знаємо тепер, чим вона буде завершуватися, так? А наскільки часу вона розрахована? Ну так, щоб подивитися повний цикл, я маю на увазі. Всю виставку, в сенсі, як заходиш в зал. Це початок, там все це, а потім кінець же буде, так? Ну, це залежить від того, як хто оглядає, дивиться виставки. Тобто можна самому подивитися і потім повернутися вже до перегляду цього фільму самостійно. Цей фільм – це не повнометражний фільм, я скажу так, це десь 15-20 хвилин, тому це такий короткий метр, скажімо. Але ми створили такий простір, де можна посидіти, де можна спокійно подивитись його на великому екрані, трохи як в кіно. Так. Юлія, а ви живете в Варшаві, так? Увесь час. Угу. Чи це раніше було, чи ви просто у війну поїхали, чи як взагалі? Ви українка ж, так? Так, я народилася в Дніпрі, моя родина живе в Дніпрі, але 12 років тому я переїхала у Варшаву, щоб вчитися. І там залишилися, так? Так. Ось скажіть, як взагалі, от поляки, насправді, декілька було етапів прийняття українців, так би мовити, так? І тут зараз теж така ситуація, коли поляки, все дуже зрозуміли, коли вони віддають, коли вони, протягнули руку допомоги, справді, вони зрозуміли українців. І коли ми бачили той момент, коли
Щось так вже не дуже, тому що вони зрозуміли, що хто знає, скільки це буде тривати і як нам бути далі. Тобто, насправді, світ дивиться на Україну. Зараз багато хто спостерігає, багато хто дуже активно допомагає і розуміють українців. От наскільки поляки, от у Варшаві люди, що вони думають, як вони ставляться? І ось у вас така дуже серйозна співпраця з польськими, з польським музеєм, так, мистецтва. І ви можете, я думаю, сказати про те, як взагалі мистецтво проходить. Чи поляки вкладають свою душу у бачення того горя, яке зараз переживають українці? Я скажу, що так, здебільшого так. І я думаю, що це дуже важливий аспект, тому що це якби відбувається, підкреслюючи, не тільки в Польщі, якщо говоримо про Східну Європу, це відбувається так само в Литві або в Латвії, або в Естонії, так само люди розуміють. І але, звісно, Польща є таким нашим союзником на багатьох напрямках, так? Напрямках. І це, звісно, теж виникає якби союзником, а водночас ми маємо дуже таку важку історію стосунків, звичайно, між нашими державами. Так. Це теж треба мати на увазі. І вони були до вторгнення в Україну, і навіть на державному рівні, ми теж це знаємо. Ось, але якщо говорити, я просто хочу поділити зараз, розділити ось цей якби міф польського уряду, відділити від польського суспільства, тому що те суспільство польське, яке я знаю, з яким я працюю, в якому я перебуваю, звісно, воно супер підтримує, воно просто серцем там, і тут можемо, звісно, відкрити цілу тему, якби чому так відбувається, тому що це теж перекликається з їхньою історією, з вторгненням Совєтів, Радянського Союзу і Німеччини під час Другої світової, і якби там для них ця історія якби повторюється. Багато моїх знайомих, друзів, підлітків якби розповідали, що от вони, як почалось вторгнення в Україну, вони відчували якусь таку травму покоління, що це не їх травма особиста, а передана там від бабусь, дідусів. Що відбулося це вторгнення в Україну, і от якось так це почало відчуватись у них, так особисто дуже. Багато теж моїх друзів їздить, волонтерять, їздять на схід України, допомагають. Поляки, друзі, чи українці? Поляки. Ви вже тепер з поляками дружите, вже поєдналися повністю, так можна сказати? Асимілювалися? Я не люблю слово асимілюватися, тому що це означає, що я маю змінитися і пристосуватися. Я інтегрувалася, так, звісно. Якби 12 років – це дуже великий час. Звісно, я щороку буваю в Дніпрі, взагалі в Україні, але там якби теж дуже велика частина мого життя зараз, тому, звісно, всі мої друзі, такі найближчі, вони в Польщі. І частина з них польського походження, частина інших з інших країн, частина, звісно, українського походження. Тому якби я не ділю там вже, я не ділю хто як і з ким. Але да, я хочу повернутися до цієї теми. Я би дуже хотіла зазначити цю якби різницю між тим, що робить уряд, ніби він підтримує, це класно і супер. А з другої сторони, це суспільство і та хвиля якби підтримки, яка була в минулому році, теж показала, бо польське суспільство, воно теж дуже поділене. І от та хвиля солідарності з Україною, я перший раз, я думаю, багато з людей і поляків самих бачили це поєднання їх важких, якби там, де вони не могли поєднатись, вони поєднались на темі України і допомоги Україні. І це було неймовірне теж відчуття, скажу чесно, і для них, і для мене там. Тому, звісно, якби я не можу сказати, що ця підтримка спала. Просто це натуральний процес, коли от цілий рік ми говорили всюди, в Польщі, всюди, в кожному місті, в кожному селищі, всі допомагали. І, звісно, це натуральний процес, що є свої теж проблеми, які зараз відбуваються. Та й виснажилися вже ж і морально, так. І важко, так. І всім і у нас в Україні, і в Польщі. Ми ж розуміємо, що скільки вже можна це витримувати, але ж треба. Тобто триматись все одно, ну як би там не хотілося, як би там ми, але ми йдемо. Так. І тут вже, як то кажуть, наші сусіди, якщо вони розуміють,
А я так бачу, що дуже розуміють і підтримують, і бачать нас. І це дуже добре. Ми просто маємо... Це зворушливо. Так, і зворушливо ж, звичайно, так. І багато ж українців, можливо, вже хтось і не повернеться назад до України, бо знайшли собі роботу, знайшли собі вже життя нове і щось інше. І серед моїх знайомих теж є такі люди, які поїхали і вже там знаходяться. І я скажу вам, що, Юлія, насправді добре, що є мистецький простір, добре, що є такі споріднені культурні проєкти, які можуть поєднувати як зараз українське суспільство, так і польське. І добре, що ви це робите. Чи щось було подібне у Варшаві, якщо можна коротенько, бо вже одна хвилинка у нас залишається? Так. Я в першу чергу скажу про наш солідарний дом культури «Соняшник», музей сучасного мистецтва. І музей сучасного мистецтва – це найбільша інституція культури в Польщі, яка дала нам цю, якби, цю платформу, щоб говорити про Україну від початку і творити, і допомагати, і... Бо наш центр працює, якби це колектив передусім. І цей колектив, він складається з людей з України, але теж з людей з Польщі. І це куратори, головні куратори музею, Себастьян Чихоцький, Анталія Шілєвіч. І куратори публічної програми. І якби ми створюємо цей колектив. І передусім ми теж займаємось тим, що збираємо кошти, збираємо ліки. У нас є транспорти, які виходять щомісяць з музею сучасного мистецтва до України, з тіри, вантажівки з ліками. І ми співпрацюємо з кількома лікарнями в Україні. Ми допомагаємо нашим друзям, волонтерським групам по всій Україні, так само як FearFilmers, і співпрацюємо з ними. Якби наш головний ціль від початку, звісно, був ціль був допомагати, безпосередньо допомагати. Пізніше, через пару місяців з'явилася потреба в культурі, в мистецтві, в тим, щоб через мистецтво об'єднувати людей. А тому що Польща взагалі є таким стратегічним місцем. Всі йдуть через Польщу, кудись завжди. Так. Через на протязі цього року ми просто часом у нас не було програми культурної, тільки ми людей хапали отак. Хтось їде через Варшаву чи їде через Польщу, ти будеш тут, зробимо щось разом у нас в музеї. Тому я можу говорити про це довго, але розумію, що кінець ефіру. Юлечка, знаєте, надзвичайно приємно, що є такі люди, які організовують оце все, що ви не байдужа, ви активна дуже, там починаєте працювати, тут продовжуєте свою роботу і з'єднуєте те, що треба поєднувати, те, що насправді вже поколіннями об'єдналося давно, але треба ті люди-провідники, так би мовити, які могли би це все по крапочкам зібрати і розставити на ті полиці, які зараз потрібні. Ну, дуже дякуємо за ту виставку, за те, що люди, я сподіваюся, прийдуть, будуть дивитися, насолоджуватися тим, що можна, і переживати те, що потрібно зараз. І це повинно принести ті результати і ту стратегію, яку зараз обрало українське суспільство, і привести нас усіх до загальної мети. Це до перемоги. Юлія Кривич сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. А ми вже на сьогодні завершимо. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди зможете побачити наші випуски у YouTube. Тож дивіться, пишіть свої коментарі. Ми будемо завжди раді вдосконалюватися для вас. До побачення.